визнане рішення. На жаль, там дійсно тарифи і всі питання, які пов'язані з тарифами, занадто заполітизовані. Було дуже багато спекуляцій і маніпуляцій щодо цього питання. І добре, що є сили, які маніпулюють і спекулюють на цьому, а є ті, хто вирішують конкретні проблеми, конкретні питання. Безумовно, підприємство, засновником якого є обласна рада, ми повинні зараз забезпечити його стабільне функціонування, і щоб ті механізми, які напрацьовані, вони в першу чергу не вдарили по самому підприємству. З одного боку, з іншого боку, ми з вами розуміємо, що ціна має бути економічно обґрунтованою, але і такою, яку люди зможуть платити. Тому далі у нас попереду ще достатньо багато роботи в цьому напрямку, але сам той факт, що іде відпрацювання вирішення цієї проблеми, це дуже добре. І я сподіваюся, що надалі конструктивно ми відпрацюємо все таким чином, щоб і підприємство працювало, нормально функціонувало, і мешканці наші могли оплачувати ті тарифи, які встановлені на сьогоднішній день.